calendar. Календар Адвенту. Історія різдвяної ялинки. Ялинка стала такою важливою складовою частиною різдвяних святкувань серед християнських народів, що тепер нема вже майже дому, багатого чи бідного, де не ясніла б вона під час Різдва. Звичай прибирати ялинку перейшов із старовинного Риму до Німеччини, пізніше до Англії і, поширюючись по світу, завандрував аж на американський континент. Ще в середні віки в одному монастирі на острові Сицилії розказували таку легенду про походження різдвяної ялинки. Того вечора, коли народився Ісус, поспішали до Вифлеєму не тільки люди, але й всякі тварини та рослини. Прийшли до Вифлеєму і різні дерева. Найдовшу дорогу відбула найменша з усіх дерев – ялинка. Вона була така знесилена, що ледве трималася просто, і інші дерева великі, з широким листям та грубими стовбурами майже заслоняли бідолашну ялинку. Змилосердилися зірки над ялинкою і рясно освітили її, а найбільша різдвяна зоря обсипала сліпучим сяйвом вершок ялинки і кінці її галузок. Ісусик, що лежав у яслах, уподобав собі ялинку і поблагословив її своїм усміхом. Всеведючий Бог, що став дитям, полюбив дітей усього світу і залишив їм знак різдвяної радости – освітлену ялинку. У звичаях християнського Риму виступає різдвяна ялинка вже у 3 столітті по народженні Христа. У місті Страсбургу в 1646 році видано книжку, в якій є згадка про прибрану, хоч і не освітлену, різдвяну ялинку. За наступних 50 років звичай прибирати різдвяну ялинку перейшов ріку Райн і поширився скрізь по тодішній Німеччині. Тоді вже люди світили свічечки на ялинці. У Фінляндії відомі були різдвяні ялинки в 1800 році, в Данії – в 1811, у Швеції – в 1817-му, а у Норвегії – в 1828-му році. В Англії вперше Різдво з ялинкою влаштовано в палаці королеви Вікторії 1841 року. Започаткував цей звичай на королівському дворі чоловік королеви Вікторії принц Альберт. Він привіз цей звичай з Німеччини. До Америки звичай прибирати різдвяну ялинку привіз молодий німецький хлопець Август Імгред у 1847 році. Він приїхав до свого брата, що вже одружений був і мав 2 дітей. Август хотів справити цим дітям на Різдво приємну несподіванку і прилагодив для них гарно прибрану ялинку. Та найбільше причинився на американському континенті до поширення звичаю прибирати різдвяну ялинку німецький священник Шабан. 1857 року на першому році свого перебування в Америці він поставив різдвяну ялинку в своїй церкві у Клівленді, Огайо. Люди так спротивилися були ялинці в церкві, що стали обвинувачувати свого пастора в ідолопоклонстві і хотіли передати справу до суду,
Газети також гостро виступили проти різдвяної ялинки. Шван увесь рік збирав історичні докази, щоб переконати вірних своєї церкви, що різдвяна ялинка – це християнський звичай. Це йому вдалося. І по деякому часі парафіяни не тільки його церкви, але й інших церков так уподобали собі різдвяну ялинку, що звичай прибирати її поширився по всій країні. На Вкраїну різдвяна ялинка примандрувала з Західної Європи через Польщу і Чехословаччину. Вона поширилася початково по містах, а згодом і по селах. Поруч дідуха, сіна під скатертю і соломи на підлозі, ялинка стала невідлучною частиною святкування Різдва в Україні. Надруковано 1965 року у номері першому журналу «Веселка», Нью-Джерсі. Читав Євгеній Браз-Любрушковський.